Як ви знаєте, від сьогодні до 20 числа відбувається чимало заходів, які відбуваються по всій країні. Це і виставки, і концерти, і покази тематичних фільмів. Так само розроблено новий проект церемоніалу вшанування Героїв Небесної Сотні. Такі події ви можете ознайомитися з ними на сайті як Інституту національної пам'яті, так і Міністерства культури. Головне питання, з приводу якого ми доповідали, стосувалося початку будівництва музею Героїв Небесної Сотні. Як ви знаєте, він знаходиться має знаходитися поруч Жовтневим палацом. Історія цього питання достатньо довга. В 17-18 роках відбувався конкурс на проект будівництва музею Небесної Сотні. Виграла його німецька компанія Kleichus & Kleichus, але потім довгий час тривали перемовини стосовно того, яким чином держава може використовувати проект, у якого є такі переможці. Нарешті, лише минулого року нам вдалося завершити переговори, і безкоштовно ця документація була передана міністерству. Наприкінці минулого року була проведений тендер на розробку проектної документації, власне, будівництва музею. Зараз тривають роботи щодо ескізу цього проекту, і ми сподіваємося, що вже восени цього року безпосередні роботи стосовно будівництва будуть завершені. Спробуємо, тут коротко викладена власне інформація з приводу дат, які ми доповідали президенту, і сподіваємося, що після того, як роботи будівельні будуть розпочаті, наприкінці наступного року музей має бути введено в роботу. Зараз триває робота в музеї над експозицією. В самому музеї, який має площу понад 25 тисяч квадратних метрів, буде, власне, сама експозиція музею, буде дитячий музей, буде освітній центр, буде кінозала на 600 чоловік. Він, як ви бачите, виглядає дуже сучасно, і ми сподіваємося, тут розбиті поверхи, власне, проєкту, а отак він має виглядати у фінальному вигляді. Власне, ми і доповіли президенту про те, що роботи мають бути розпочаті вже восени цього року. Коротко, да, про генпрокурорку. У неї буде брифінг о 5-й годині в генпрокуратурі, де вона розповість інформацію щодо ходу розслідувань злочинів, які відбувалися на Майдані. Скільки обійдеться вартість будівництва цього? На сьогоднішній момент ми знаємо точно, що проект власне коштує 50 мільйонів. Ці кошти закладені в бюджеті цього року. А стосовно будівництва, попередня оцінка, але вона дуже попередня, коливається десь в розмірі близько 1 мільярда гривень. Яке буде наповнення в музеї? Зараз над цим працюють працівники музею. Власне, це відбувається паралельно з роботами по створенню проектної документації будівництва, так, щоб воно співпало і не просто була будівля, але експозиція так само була готова до кінця 2023 року. Пане Олександре, можна питання не по темі? У мене з приводу Євробачення, мене звати Єлизавета, телеканал «Лайв». Чи відомо зараз, хто поїде від України на Євробачення, і чи взагалі братиме Україна участь у цьому році? Я думаю, що краще це питання НСТУ задавати. Дякую, колеги. Я хочу ще раз проєкт показати. Так, будь ласка. А потім можна буде ще повистати. На, будь ласочка. От, власне, він. А там всередині, ну, вже дрібним почерком. Дякую, колеги.